вітаю! Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми будемо говорити про український музичний ринок, про його колишні зв'язки з російським, про перехід на українську мову не лише в побуті, але й у творчості. Чи можливо це? І чому це можливо? Так, а також про новий сингл Антона Сліпакова та Андрія Соколова «Варнякання». Про це все ми будемо говорити, власне, з Антоном Сліпаковим, який є музикантом, автором треків до фільмів. Він був солістом гурту «Мій друг Грузовик», а також гурту «Вагоновожаті». Тож, Антоне, привіт! Привіт, привіт всім! Моє перше питання, так воно буде більш загальне. Я можу сказати, що від початку 2014 року український музичний ринок, це стався справжнісінький бум на цьому ринку. Українські музиканти, навіть ті, які до того вважалися андеграундними, почали з'являтися на екранах, почали з'являтися на фестивалях, на музичних радіостанціях, так? Але до 2014 року українці дуже міцно співпрацювали з Росією. Ми чули, як правило, по радіо чи на М1 ті пісні, які поверталися до нас після того, як здобули славу на російському ринку. Чому для українських музикантів було важливо співпрацювати саме з Росією? Ну, ти знаєш, я вже так в якомусь інтерв'ю використовував термін «музичний гастарбайтінг». Але це так було насправді. Не в тому діло, що ми не могли ніяк там не співпрацювати. Просто раніше цей простір вважався якимось одним цілим, і практично всі українські артисти, хто в 2000-х та ще в 90-х грав, це ринок, який лишився спадщиною ще після Радянського Союзу і такого, як тоді назвали, постсовєтського пространства, от, і тому всі були дуже активно залучені. А ще справа в тому, що Росія – велика країна, в них дуже розвинуті були на той момент якісь структури, клуби, фестивалі, лейбли. Того, чого, на жаль, в нас тоді не було. І тоді було без того, щоб ти не виїхав в Москву і не зробив там якийсь вихлоп, ти майже нікому тут не був цікавий. Оця ця от піраміда була побудована таким чином, що ти мав виїхати туди, здобути там якусь відомість і вже повернутися, як-то причепом. От. Так ця схема працювала, відбувалася. І, ти знаєш, майже зі всіма своїми українськими колегами я познайомився в той чи інший спосіб на фестивалях в Росії, да, чи в клубах, чи в якихось таких тусовках. Але ми можемо повернутися на початок 90-х. На початку 90-х, тобто ще з кінця 80-х, коли з'явилася в 89-му «Червона рута», українська музика, україномовна музика, вона на якийсь короткий час дуже сильно заявила про себе. Так, ми пригадаємо «Мертвий півень», «Плач Єремії», так, «Брати Гадюкіни». Власне, що сталося в середині 90-х? Чому, власне, україномовна музика отримала відкат? І чи пов'язано це якось з російською пропагандою, з тим, що Росія зайшла медійно, дуже міцно в український медійний простір? Ну, ти знаєш, ти назвала групи, які можна вважати альтернативним сегментом, а все ж таки на радіо панувала російська попса. І, ну, чесно скажучи, я не музичний дослідник, не якийсь такий от там спеціаліст, це можна було б там наводити приклади території А, яка робила теж поп-музику, але там якогось українського забарвлення. Хоча, мені здається, вона теж була достатньо низької якості, але це було наше рідне. І тут вже такі от філософське питання, що нам ближче, наша фігова музика чи російська фігова музика? Ну, фігово зроблена, скажімо так, я жодному чині не хочу образити творців, музиканти дуже ранимі люди. От. Я не знаю, чому так сталося. Ти знаєш, взагалі музика кінця 80-х, 90-х, вона в один час вся розчинилася, майже вся. Тому що тоді всі хотіли бути якимись незвичними, індивідуальними, альтернативними. Всі хотіли грати, навіть от у Львові був такий дуже потужний фестиваль «Альтернатива», який проводився, мені здається, 2 чи 3 рази. А потім всі ці групи, як от просто
вихлопну трубу кудись ділася, і всі стали такими різкоформатними, всі почали підлаштовуватися під формати радіо, телебачення, робити таку музику, щоб її всюди крутили. Тому мені здається, що справа в цьому, а не там в тому, що ну, там, мова чи культура якось. Взагалі 90-те, це ранні 90-те, це відкрилися шлюзи, рухнув залізна завіса, і всі дорвалися до всього. Ну, тобто такий ковток свободи, який нам, яка лишилася після Радянського Союзу, тоді все казалось дуже модерновим, дуже таким щось новим, суперовим і все таке інше. А потім наступили нові часи, всі ці фінансові кризи, і вже музиці прийшлося пристосовуватися до інших реалій. Ми ще поговоримо про альтернативу і про майбутню альтернативу, чи вона можлива. Але я хочу запитати, так, повернутися до свого першого питання. І хочу запитати тебе, а що для українського музичного ринку означає відхід спочатку поступовий від 14-го року від Росії, а зараз такий дуже різкий і повний відхід? Ну, в чому справа? Дивись, та музика, яка, як ти кажеш, виникла в 14-му році, вона не те, що виникла на пустому місці, вона частково вже була. І всі ці групи, вони грали, але чи в такому підпіллі, чи їх знали не дуже багато. А потім раз, і особливо в 14-му, в 15-му, російські артисти боялися сюди їхати, це раз. По-друге, там, ну, хтось поїхав в Крим, вибрав той шлях чи на окуповані там території Луганської, Донецької області, їм автоматично зачинився шлях в Україну. І тут такі промоутери, публіка, всі, бау, да у нас така класна сцена, у нас такі класні групи, де ж вони були, а не давайте їх запросимо. Я прекрасно пам'ятаю перший «Атлас Вікенд», в лайнапі якого був лише один російський артист. І той, який виявився самим проблемним, не дограв до кінця і покинув фестиваль. Всі інші були сприйняті на ура. А потім вже так поступово всі знов почали повертатися. Хтось вирішив, що ну, Меладзе – це дуже мемно, що він там якийсь рекордсмен тіктоку, і що його обов'язково треба привезти там на прошлий «Атлас Вікенд». Ми відмовилися від співпраці з Росією в 2014 році. От вагоноважаті, які тільки утворилися, перші наші релізи були в 2013-му. І, звичайно, як і у всіх, хто на той час ну, існував в цьому просторі, ми навіть зводили ці альбоми в Петербургу, щоб ти розуміла. От. Тобто в нас були дуже тісні зв'язки, але ми цей проєкт не презентували там після всіх відомих подій, після гібридної війни, після анексії Криму. От. Ми прийняли чіткі рішення. Але була ще інша точка зору. Були голуби мира, були ну, люди, які якось виправдовували своє існування і гастролювання там. Ну, це краще, напевно, да, спитати в них. А зараз буває така ситуація, що українське середовище, взагалі культурне, воно є однозначне з тим, що з Росією більше не потрібно співпрацювати, але існують питання, існують моменти, чи, наприклад, з'являться на подіях, де є росіяни. Так? В багатьох сферах зараз піднімається питання, ці питання дуже обговорюються подекуди виконавці українські, чи автори, чи творці погоджуються брати участь, тому що бачать цьому свою роль. Угу. Подекуди типу різко відмовляються, і, власне, ця відмова тобто стає медійним приводом. Які мають бути стратегії, і як ви приймали рішення, тобто на майбутнє чи зараз, тобто в яких умовах ви можете з'являтися на фестивалях? Ну, ти знаєш, навіть ще от до повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, що на великих фестивалях нас питали, чи погодились би ми грати, там от, після такого чи іншого виконавця. Тобто такий от аспект існував. От. І дуже добре, що от усвідомували організатори, що ми група з певним меседжем, що ми не будемо грати там після якогось такого ну, сумнівного виконавця. От зараз таких в нас пропозицій не було, але я приблизно розумію, про що ти кажеш. Ці от на кінофестивалях зараз, да, куди запрошують дуже багато наших талановитих українських да, початківців, там для них це дебюти, але вони, блін, виявляються трохи зіпсованими, тому що туди запросили Серебрянікова чи ще когось іншого. Ти знаєш, в музичному плані я поки з таким не стикався. Я знаю, от, що
Наприклад, Даху Браху запрошують на дуже великі міжнародні фестивалі, і, наприклад, їх запрошують на головну сцену чи на одну з якихось там головна етносцена, чи щось таке інше. І в якийсь, наприклад, інший день, фестиваль може йти там 4-5 днів, грає якась опозиційна панк-група з Росії, яку навіть я не знаю, хто це такі, знаєш, відмовлятися від, ну, від участі, не даючи інтерв'ю, не говорячи про війну, не окремлюючи наші проблеми і показуючи всьому світу, відмовляючись. Мені здається, що це дуже хибний шаг. Звичайно, є там питання, може, до організаторів. Ну, я не знаю ідеологічно, що це за група. Може, вони давно вже там теж в Росії не живуть, знаєш, але все одно в них лишилося якесь російське коріння. Тут треба роздивлятися. Ну, тут більш, так, питання до організаторів. І відмовлятися, чи от нашим, да, кіномитцям, ну це, мені здається, ще в такий час. Просто тоді весь цей простір займуть росіяни, якщо ми відмовимось. Не говорити, не кричати, не привертати увагу, ну мені здається, що це хибний шаг. До речі, от в минулому році теж багато кричали, чому ви не відмовилися, всі українці з «Атлас Вікенду», що там от буде Меладзе. І ти такий, ти відмовився від фестивалів в Росії, в Білорусі. Тут ще ти маєш відмовлятися від українських, тому що хтось додумався запросити, ну, модного тік-ток-співака. От. Я хочу запитати про західне середовище музичне, західні сцени. Донедавна вважалося, що, наприклад, україномовна музика так не має шансів на Заході, тому що українською мовою не розуміють тексти. Так, українські митці там є менш цікаві, більш цікаві, тобто або дуже андеграундні, і це, тобто, якась екзотика. Так, як війна на це вплинула? І чи насправді ці тези, які навіть ще до 24 лютого звучали, чи були вони насправді правдивими? Частково були, я думаю, що частково мало це значення. На жаль, ми зараз вже не зможемо перевірити, як би було, якщо б не почалася оця от повномасштабна війна, тому що дійсно зараз увага до України величезна. І всі там якісь культурні інституції мають запит на якихось українських митців в будь-якому форматі, чи то кіно, чи то там театр, чи то музика. Тому, звичайно, можливо, можна сприймати цей запит, тому що, ну, така прикра актуальність, війна в Україні відбувається, тому давайте запросимо когось. Я питаюся пригадати, щоб, окрім Дахі Брахі, які співають українською мовою, всі інші, мені здається, виконавці, які були відомі, це більш там от рокові, да, колективи Stone Jesus, Ginger, хто ще, вони співають переважно англійською. От, тому, напевно, це має бути така якась незвична оригінальна музика, щоб не звертали увагу, да, на мову. Тому що, може, ти знаєш, що такий відомий кейс з групою, як же вони, білоруси, «Молчат дома». Вони грають російськомовний постпанк, але вони дуже відомі у всьому світі. У них гастролі в Латинській Америці, в Європі, в Америці. Я думаю, що публіка не розуміє, про що вони співають. Але вони осідлали дуже крутий та модний тренд. Постпанк, cold wave, що там ще зараз модно, такі електропопові теж певні речі. От тому дуже цікаво, наприклад, чи вийде от у нашого курсу валют, який співає українською, але грає теж дуже, там, мені здається, модну музику зараз. Ну, такі ретро-вейв, який зараз може бути актуальним серед молоді навіть. Тому подивимось. Так зараз. Звичайно, знаєш, питання актуальності музичного ринку відходять на другий план, коли в нас є, ну, одна спільна біда – це війна, яка наразі робить музику такою, ну, щось більш вторинне.
Я, власне, хочу перейти до твоєї творчості, так, зараз. Я нагадаю, ми вже згадували про гурт «Вагоновожаті», який був створений у 2013 році. Тексти гурту «Вагоновожаті» спочатку були повністю російськомовні, а потім ти почав писати трохи українською. І я читала в одному з інтерв'ю про те, що ти вирішив з якогось моменту повністю перейти на українську мову. Власне, як тобі вдалося? І тому що існує стереотип, що на українську переходити в мові, тобто в побуті дуже важко. Важко, так, а ти зміг перейти в творчості? Мені якраз було, знаєш, мені в побуті було не так важко, а мені було важко перейти в творчості, тому що я вважав себе, ну, типа, я стільки багато років творив ці композиції, тексти, і мені здавалося, що, блін, російською я вмію так круто еквілібрувати словами, і я що, а в українську в мене немає такого запасу слів, що я не зможу. Таке от дуже велике побоювання, такі, знаєш, як фобія. Тому я дуже боявся, і, звичайно, побажання було ще в 14-му перейти на цю мову після всіх цих суперечок зі своїми колишніми знайомими там та колегами. От, і не дуже хотілося, але ну от цей страх, що не вийде відразу, і постійна оця от марафон робити щось більш актуальне, саме тоді з'явилися такі найбільш гостросоціальні такі от гостросоціальні тексти по типу «Восстання ватників» чи «Хундертвасера». Робило цей процес ну таким от дуже швидкоплинним, і в 2016 році в нас був такий цікавий проєкт, коли ми супроводжували старе німе кіно Центру Довженка, зняте ще в 1926 році режисера Георгія Тасіна. Ми зробили супровід і грали це наживо. Це був такий спецпроєкт фестивалю «Молодість». І тоді нас запросили, я розумів, що ну, супроводжувати українське кіно початку сторіччя ми не можемо ворожою мовою. І я тоді попросив свого товариша Олександра Міхеда, він допоміг мені зробити літературний такий, знаєш, адаптацію. Mm-hmm. І от з цієї миті поступово там один-два тексти, ну, ми перевели всі інтерв'ю, вся комунікацію. У 2017 році вже з'явилися дві перші україномовні композиції, і все поступово прийшло до того, що от наш нарешті в минулому році вийшов перший українськомовний альбом «Вогнепальне». От це було так от. Поступово я собі просто видаляв цей страх і воно якось входило природньо, я не знаю. Тобто нічого такого не було, що я сідаю і перекладаю. Ні, ці тексти зверху, вони прийшли саме українською, тому я дуже радий, я їх впустив і все. Після цього повертатися вже було нема сенсу. Я дуже рекомендую вам, шановні глядачі, власне, прослухати альбом «Вагоновожатих», зокрема, альбом «Вогнепальні». І, власне, якщо ви маєте страх переходу на українську мову, то не варто боятися, бо це можливо не тільки в побуті, не тільки в якихось офіційних комунікаціях, але і в творчості. Власне, ти говорив про те, що ти боявся писати на гостросоціальні теми, так, і ти вважав, що не будеш надто швидко реагувати, але тут зараз, з початку 24 лютого, ти залишаєшся в Києві і починаєш писати тексти з синглу «Варнякання». І яким чином тобі вдалося? Чи, власне, ти підкорив українську мову? І взагалі, як почався цей процес? Ти знаєш, перші тижні була, ну, там, про якусь творчість, про те, щоб щось складати, чи щось творити, не було питання взагалі. Був жах, була така от незрозуміла панічна ситуація, ніхто не знав, що буде далі, наскільки все це буде відбуватися, але перший тиждень такого спліну пройшов, от, і почали теж з'являтися слова, і почався такий от документальний процес самотерапії, я би назвав його так. Я просто почав це фіксувати. І я дуже вдячний своєму колезі Андрію Соколову, який вмовив мене записувати це в нашому форматі. В нас давно вже був такий
сторонній проєкт. Ми зробили декілька програм, де Андрій грав електронну музику, я читав вірші. От. І в такому самому форматі ми почали робити цей проєкт, який згодом потім отримав назву «Вернякання». Перші тексти, собственно, вони були написані на початку березня. І так от поступово-поступово в місяць, там, на тиждень, по два, по три треки, це вже от вирісло до такого повноцінного альбому в реальному часі. Тому от я перед кожним синглом не перестаю дякувати Андрію, що він пояснив мені, що це дуже важливо зараз. Тому що, знаєш, що тут часто буває таке, та кому вона треба? Та ну що, ну я там да, запишу, так занотую в якийсь записничок, але щоб це от донести до студії, і перші спроби ми робили звукозапису ще коли у нас не ходив ніякий транспорт. От, я ходив пішки через півміста до Андрія, ми записували, зустрічалися, інколи підвозили знайомі, от, волонтери. І таким чином от, робота над цим альбомом була розпочата, от, і він виявився таким живучим, актуальним і важливим, як я вже казав, терапевтичним для всіх. Я, власне, пам'ятаю, я перший раз його прослухала, сидячи, власне, на каналі, так, але в укритті, бо була якась чергова тривога, і це укриття, де дуже-дуже багато людей, я це слухаю, я розумію, вау, як це класно, бо я... Багато хто, власне, говорив, і я, зокрема, я не могла слухати музику якийсь певний час. Так, і тут, власне, ці треки повернули мені можливість слухати музику. Але так, я мушу зачепитися за твоє слово, що ви писали, власне, ще в березні, коли Київ активно обстрілювався, коли Київщина була ще не була деокупованою. Так, зараз ситуація змінилась, так, війна продовжується, але принаймні території, де ти живеш, не є настільки загрозливими. Як ти, власне, після цього, будучи в більшій безпеці, бачиш цей альбом? Ти знаєш, дуже влучно, тому що деякий час, коли до Києва повернулося достатньо багато людей, і все так стало візуально, начебто так тихо, спокійно, так ось розслаблено, дуже багато молодих людей, знаєш, всі там з кавою, хто з чим. Я зрозумів, що да, знайти теми для такого натхнення стало важкувато, і частка композиції з'явилася після, от, до речі, відвідування Берліну. От, тому що там ми подивилися на ситуацію під якимось іншим кутом. Ну, тобто ти, в тобі таке велике протиріччя, коли ти виїжджаєш зі своєї країни і попадаєш в таку ситу, щасливу, довольну Європу, де всі на такому розслабленому, все так класно, у всіх все, там ніхто не знає, що таке обстріли, повітряні тривоги і все таке інше. От. І потім у нас ще була, знаєш, така от мобільна річ, коли в нас маячив попереду якийсь виступ, ми розуміли, що, слухай, нам щось, у нас маленька програма і досі вона така, ну, тобто, до години, ще немає навіть години звучання, тому ми такі, блін, треба доробити одну чи дві композиції. Ми, ну, я взагалі звик так працювати, коли ти себе трішечки підпихуєш, ти є ж такого там, ну, чарівного пенділя, то відразу активуєшся і мобілізуєшся робити щось дійсно. Тому з одного боку так, це правда, що ну, така от нагальна загроза пішла, але вона все одно лишилася, я прямо відчуваю це. І так, ти такий тільки розслабився, раз щось прилетіло, раз там якийсь вибух, раз там ще щось таке. Ну, тобто, тому, ну, інколи ми ж виїжджали теж, і там, наприклад, ми приїхали в Дніпро через два дні після того, там, як влучило в залізнодорожний мост, от, по якому там, ну, їздили потяги в той час. Ну, тобто, тому це так тебе тримає в тонусі, що, ну, це дуже-дуже близько і дуже поруч. А, власне, в які міста ви плануєте їхати, так? Ми зараз говоримо на початку вашого туру, який ви починаєте зі Львова, так? Тур планується по Західній Україні, а чи плануєте концерти далі? Так, да, в нас є запрошення з дуже різних міст, і ми всі розглядаємо, але там є якісь
причини, що, наприклад, Андрій не може, бо в нього є ще там великий фронт роботи, не пов'язаний з музикою. Планується Вінниця, Суми, це з того, що я знаю. Є запрошення з Харкова навіть. Ну, тобто, якщо буде якась можливість, і якось ми придумаємо, як це зробити найбезпечніше, тому що ми не. Тобто ми дуже хочемо, але так, знаєш, рискувати своїм життям тільки для того, щоб там встигнути розказати 7 віршів. От, хочеться, щоб це було дуже влучно. Ну, тобто, і там були ті люди, які ми могли би. І на кожному виступі ми збираємо якісь донати, якісь пожертви для волонтерів, для військових. Тому от, все це має скластися, щоб це була така от плодотворна поїздка. А де дивитися, де шукати анонси, так? Де читати про них? Ми зазвичай анонсуємо це в своєму Фейсбуці. У нас дуже маленький такий андеграундний проєкт, тому у нас немає ніяких. Всі свої треки ми викладаємо в Бендкемпі. Це такий дуже зручний сайт для альтернативних музикантів. Там дуже низький відсоток комісії. І всі гроші, які ми отримуємо, ми теж передаємо волонтерам. Тому ми і обрали його. Ми поки не співпрацюємо з цифровими майданчиками, такими нагальними. Ми не хочемо витрачати, відсотки на глобальні корпорації, які зараз нам набагато важливіше в інших аспектах врятувати свою країну. Тобто шукайте Андрія Соколова та Антона Сліпакова в соціальних мережах і, власне, слідкуйте за новинами про їх концерти, а також про нові треки. І, власне, таке одне з фінальних запитань. На початку ти говорив про альтернативну сцену, яку породили 90-ті, тобто коли глобальний соціальний такий сув став причиною появи дуже цікавих речей і не тільки в музиці, але й в театрі, в літературі, в мистецтві. Чи передбачаєш ти, що повномасштабне вторгнення і, власне, відчуття якихось пережиттів, які ніколи не були нам відомі досі, стануть причиною вибуху великого української культури? По-перше, дуже хочеться, щоб вціліло як можна більше людей, як і митців, так і просто цивільних, тому що це важливо, щоб лишилося кому творити і для кого творити. Якщо ця війна затягнеться на багато років, то ти знаєш, що дуже багато митців зараз відкладають, я потім напишу, тому що і зараз і не пишеться, і важко знайти якісь умови. Тому, звичайно, важко зараз судити, чи буде оцей от такий тектонічний сув. І проблема ще, навіть не то, що проблема, треба враховувати, що зараз у нас дуже такий розвинутий час, коли в нас є інтернет, коли в нас є Wi-Fi, і ми можемо однією рукою робити дуже багато речей. Тоді, як я вже казав, залізна завіса, дозована інформація, на яку могли впливати тільки телебачення, радіо, FM-станції і якась преса. Зараз немає друкованих видань, майже ніяких там музичних журналів, які б там хтось читав. Тому подивимось, який буде світ взагалі після цієї війни, чи взагалі ми всі. Коли одна рука божевільного карлика тримається за червону кнопку, то, про який буде світ, це таке невдячне заняття. Тому дочекаємося і побачимо, що і як буде. Я дуже сподіваюся, насправді, що ми всі виживемо і залишимося в безпеці. І насправді дуже чекаю на все ж таки цікавий вибух української культури. Я дякую тобі величезно. Дякую за цю розмову. Дякую за розповідь про те, що відбувалося і що, можливо, відбудеться. Дуже бажаю насправді успіхів проєкту «Варнякання» і вашим майбутнім проєктам.
Я нагадаю, що сьогодні була зустріч, розмова з Антоном Сліпаковим, власне солістом гурту «Вагоновожаті», і ми говорили про український музичний ринок, про перехід на українську мову навіть у творчості, а також про сингл Антона Сліпакова та Андрія Соколова «Варнякання». Залишайтеся «Суспільна культура», це «Культурний інстинкт», мене звати Софія Челяк, на все добре.